У 1979 році у військовій в'язниці найбільшого міста штату Вашингтон, Сіетла, зробили щось несподіване. Вони пофарбували всі камери в яскравий рожевий колір. Питання – чому? Відповідь проста – для боротьби з агресією. Але чи справді це спрацювало? І чи можуть кольори дійсно впливати на наші емоції та поведінку? Залишайтеся зі мною до кінця, якщо хочете про все дізнатися. Кольори мають різне значення для різних людей. Наприклад, білий може означати чистоту, чорний – смерть або таємницю, а червоний – кохання. У картах Таро кольори мають також особливе значення. Синій на карті із чашею вказує на почуття та підсвідомість, а зелений на карті пентаклів стосується здоров'я та фізичних аспектів життя. Деякі люди також вважають, що в кожного з нас є аура, схожа на кольорову енергетичну бульбашку навколо нас. А колір аури відображає наш емоційний стан або здоров'я. Пам'ятаєте про рожеву в'язничну камеру 79-го року в Сіетлі, про яку я згадувала на початку? Так от, ця ідея виникла у двох начальників – Джина Бейкера і Рона Міллера. Оскільки нові ув'язнені іноді поводилися агресивно, вони сподівалися, що рожевий колір стін камери заспокоїть їх, коли вони вперше потраплять до в'язниці. Тож яким був результат? І з часом рожевий колір стін, здається, спрацював. З новими в'язнями було менше проблем. Навіть після виходу з рожевої камери вони трохи довше залишалися спокійними. Через це цей відтінок рожевого назвали рожевий Бейкера Міллера. Один геніальний учений придумав, що рожевий колір може зменшити агресію в людей. Він працював у відомій дослідницькій установі в Такомі, що в штаті Вашингтон. Невдовзі і в'язниці в таких країнах, як Швейцарія та Німеччина, почали фарбувати камери в рожевий колір. І хоча деякі дослідження 80-х і 90-х років минулого сторіччя, здавалося, підтвердили заспокійливий ефект рожевого кольору, більш сучасні дослідження спростували ці твердження. Значне дослідження 2015 року показало, що заспокійливий ефект рожевого кольору був переоцінений. Кольори справляють глибокий вплив на наші емоції. Насичений червоний відтінок заходу сонця може пробудити пристрасть і викликати почуття приливу енергії, а заспокійлива блакить неба може заспокоїти розум. Коли ви пригнічені, ніжна зелень нових листочків може принести деяке полегшення. Тварини також використовують кольори для спілкування. Павич сигналізує своїм яскравим пір'ям про те, що він придатний як партнер, а деякі яскраво забарвлені жаби попереджають хижаків про свою потенційну токсичність. Дійсно, кольори – це більше, ніж просто візуальні ефекти. Вони мають значення та містять сенс для нас. Ми бачимо кольори, тому що світло, предмети, що нас оточують, наші очі та наш мозок співпрацюють, роблячи наш світ різнобарвним. В одному з наукових експериментів учені досліджували зв'язок між кольорами та емоціями. 62 учасники бачили на екрані різні відтінки кольорів – червоний, зелений і синій включно. Яскравість і глибина цих кольорів варіювали. Потім учасників запитували про їхні почуття. Крім того, вимірювались їхній пульс та електропровідність шкіри, щоб оцінити рівень їхнього емоційного збудження. Результати показали, що червоний колір робить людей більш пильними та сконцентрованими, порівнюючи із синім або зеленим. Проте не лише сам колір мав значення. Виявилося, що те, наскільки темним або яскравим був колір, мало ще більший вплив на людину.
Глибокий темно-синій може викликати відчуття стабільності та надійності. Це одна з причин, чому багато корпорацій і установ використовують темно-синій колір у своїх логотипах і брендах. З іншого боку, яскравий блакитний може викликати відчуття свіжості, легкості, оптимізму та ясності розуму, нагадуючи про ясний день. Проте, якщо запитати людей, яке почуття викликає в них певен колір, усе не так просто, оскільки кольори нагадують нам певні речі. Наприклад, коли ми бачимо червоний колір, ми можемо асоціювати його з гнівом або коханням. Так само для тих, хто пережив травму, кольори можуть діяти як тригери. Якщо хтось потрапив в автокатастрофу в дощову ніч, синьо-сірий відтінок грозового неба може спричинити у нього сумні спогади про цю подію. Чи якщо людина пережила травматичну подію в приміщенні з яскраво жовтими стінами, вона може відчувати неспокій або тривогу щоразу, коли в майбутньому зустрічатиме цей відтінок жовтого. В таких випадках кольори – це не лише візуальні враження. Вони пов'язані зі спогадами як позитивними, так і негативними. Навіть у нашій мові ми використовуємо кольори для опису почуттів. Приміром, ми говоримо «почервоніти від злості» або «позеленіти від заздрощів». Однак ці асоціації з кольорами можуть бути різними в різних культурах. От у Польщі, коли говорять про заздрощі, думають про червоний колір, а не про зелений. А в Китаї білий часто асоціюється із жалобою та смертю, тоді як у багатьох західних культурах він символізує чистоту та невинність. В іншому дослідженні вчені попросили 4600 людей із 30 країн зіставити емоції, такі як радість чи сум, із кольорами. Вони не показували кольори, а лише називали їх, наприклад, синій чи жовтий. Вгадайте, що із цього вийшло. Люди здебільшого відчували кольори однаково. 90% вибрали однакові кольори для одних і тих самих почуттів. Але були певні відмінності. Візьмімо колір жовтий. Багато хто вважає, що він викликає почуття щастя та радості, оскільки він нагадує їм сонце. Проте в сонячних країнах, таких як Греція і Єгипет, не так багато людей асоціюють жовтий із щастям. У Фінляндії, де часто дощить, 88% вважають жовтий радісним кольором. І лише 6% в Єгипті відчувають те ж саме. То чому ми так ставимося до кольорів? Через те, чого ми навчилися в дитинстві. Адже навіть люди, які погано розрізняють кольори, відчувають щодо них емоції, оскільки вони вивчили, як вони називаються і що вони можуть означати. Лише подумайте, коли ви слухаєте бадьору мелодію, який колір спадає вам на думку? Можливо, яскравий жовтий чи жвавий рожевий. А коли ви слухаєте меланхолійну пісню, ймовірно, глибші, темніші відтінки – сині чи сірі. В одному експерименті учасники слухали різні пісні, а потім обирали колір, який відповідав їхньому поточному настрою. Ті, хто відчував сум або страх, часто обирали темніші відтінки. А якщо музика піднімала їм настрій, вони вибирали яскравіші, більш насичені кольори. А що, якби кольори могли впливати на те, як ми відчуваємо звуки? Уявіть собі, як ви сидите в кімнаті, освітленій різними кольорами. Від теплих червоних до спокійних синіх, у той час, як ви прослуховуєте різноманітні мелодії. Виявляється, колір кімнати може впливати на наше сприйняття музики. Зокрема, червоний колір може надати будь-якому треку більше енергії та жвавості. Кольори можуть навіть обдурити наші смакові рецептори. Уявіть, як ви робите ковток із келиха із зеленим вином.
Дивне відчуття, чи не так? Але заплющте очі, і це просто звичайне вино. А як щодо апельсинового соку, який виглядає синім? Він може смакувати не так, як завжди. Крім того, колір довкілля, де ви їсте або п'єте, може змінити ваше сприйняття смаку. Наприклад, виявляється, що лимонад у кімнаті одного кольору може здаватися набагато солодшим, ніж в кімнаті іншого кольору. Отже, кольори навколо нас можуть непомітно впливати на наші емоції та враження. Сила червоного кольору – це щось особливе. З біологічної точки зору він виділяється. Подумайте про природу навколо нас, хоча б на мить. Багато стиглих фруктів червоніють, сигналізуючи, що їх можна з'їсти. Тварини також використовують червоний колір, щоб показати силу або навіть плодючість. У людей червоний може бути індикатором наших емоцій. Ви коли-небудь помічали, як наші обличчя червоніють, коли ми злі, сором'язливі або збентежені? А малюки, вони розпізнають червоний колір перш ніж можуть розрізняти інші відтінки. Упродовж історії людства, коли ще розвивалися мови, ще не було слів для кожного кольору, який ми знаємо на сьогодні. Натомість, на початковому етапі розвитку мов зазвичай використовували обмежені описи кольорів. Приміром, предмети описували як світлі чи темні. З розвитком мов з'явилися конкретні назви кольорів. І спостерігалася цікава тенденція. Червоний колір був одним із перших у різних мовах, який отримав окрему назву. Є дослідження, які свідчать про те, що споглядання червоного кольору може вплинути на роботу мозку. В одному експерименті учасники показували гірші результати тесту, коли працювали на аркуші червоного кольору. В іншому ж експерименті студенти працювали в оточенні стін різних кольорів, червоний включно. Проте подібний ефект не був виявлений, отже, цей висновок ще не є однозначним. Чи чули ви щось про кольоротерапію? Деякі люди вірять, що кольори можуть лікувати. Вони вважають, що вібрації кольорів можуть впливати на наше тіло, спричиняючи певні хімічні реакції. Деякі альтернативні методи лікування навіть передбачають використання кольорових вогнів на певних точках тіла, які використовуються в акупунктурі. В експерименті 2020 року тестували набір для кольоротерапії, де учасники мали зосередитись на кольорових тарілках і практикувати кероване дихання та медитацію. Водночас половина учасників, чи то контрольна група, дивилася лише на білу тарілку. Результат? Обидві групи відчували себе однаково. Після експерименту всі учасники відчували менше тривоги та стресу. Тож на цей момент немає переконливих наукових доказів, що підтримують ефективність кольоротерапії. Що ми знаємо на сьогодні, так це те, що кольори формують наше світосприйняття більше, ніж ми усвідомлюємо. Починаючи із заспокійливого ефекту заходу сонця і закінчуючи енергійними кольорами галасливого ринку, кольори впливають на наші емоції та сприйняття. У тварин кольори мають важливі функції, такі як сигнал про небезпеку чи привернення уваги потенційних партнерів. Що стосується людей, то тут усе трішки складніше. У нас є універсально визнані сигнали, такі як червоний – це стоп, а зелений – для руху. Але крім цього, наш особистий досвід, історія та культура впливають на те, як ми сприймаємо кольори. І це не стосується лише нашого зору. Кольори також вводять в оману інші органи чуття. Спробуйте насолодитися яскраво синім лимонадом. Такий напій може здатися неприємним багатьом із нас. Або подумайте про концерти,
де сценічне освітлення може зробити музику набагато більш захоплюючою і вражаючою. Проте, хоча кольори впливають на наше світосприйняття, вони не змінюють радикально наші глибоко вкорінені емоції лише незначною мірою. І кожен бачить свою веселку по-різному. Дякую за увагу. Бувайте!